найпотужнішим стресовим чинником для українців наразі є широкомасштабна війна, яка триває на території нашої держави. Воєнні дії, бомбардування, повітряні тривоги, втрата рідних – усе це негативно впливає на психіку людей. Сьогодні ми будемо говорити про психічні розлади на фоні війни, про психічне здоров'я, а також допомога психіатрична, яку можна надати у даних випадках. Сьогодні до розмови я запросила Володимира Демчука. Він є директором КНП Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги Хмельницької обласної ради і заслуженим лікарем України. Я вас вітаю, Володимир Миколайович. Слава Україні! Героям слава! Ми сьогодні з вами будемо апелювати до різних таких термінів, і в тому числі психічне здоров'я. Щоб говорити про розлади, давайте спробуємо простою, доступною мовою сказати, що є таке психічне здоров'я. Як такого терміну, що можна сказати, як при підвищеному артеріальному тиску, що там більше як 140 на 90, це вже є гіпертонічна хвороба, тут нема. Тобто людина, яка може вживатись в суспільстві, це є психічно здорова особа. Слідуюче, людина, якій не поставлений психіатричний діагноз лікарем-психіатром, також являється психічно здоровою особою. Тобто ніхто ніколи не має права поставити її діагноз без лікаря-психіатра. Тоді скажіть мені, що таке стрес і як стрес взагалі впливає на людину? Неприємна ситуація, яка виникає у людини, і вона її боляче переносить, виникають різні побічні проблеми в здоров'ї людини. Тобто ситуації можуть бути і значимі, і можуть бути навіть і не стільки болючі, як людина після цього собі переживає за дану ситуацію. Ну, як в народі вона, кажуть, накрутити, так? Да? Тут виникає ситуація, як правило, по відношенню до рідних, по відношенню до себе. Ну, і зараз, в період великомасштабної війни агресора Росії проти України, дуже багато виникає таких ситуацій, коли людина потребує допомоги. Як змінилися психічні захворювання саме з початком війни? І чи ведеться така статистика, скільки у нас хворих? От саме на фоні війни. На одній з наукових конференцій в Берліні прозвучала така фраза, яка не нашими українськими вченими, а Всесвітньою організацією охорони здоров'я доведена, що 70% населення потребує огляду і допомоги психіатра. Населення України? Ні, взагалі. Світу. Тобто ніхто не говорить про те, що людина потребує вже лікування в психіатричному закладі в закритому відділенні. Мова йде про те, що потребує допомоги. От ви сказали 70% в світі. А що ж тоді говорити про ту ситуацію, яка є зараз в Україні на фоні широкомасштабної війни? На фоні широкомасштабної війни ви пам'ятаєте, що був такий в'єтнамський синдром, який ще багато років відзвонювався, і люди, які приймали участь і були задіяні під час В'єтнамської війни, ще багато років потребували допомоги. Так само і населення України потребує допомоги. І мова йде не тільки про медикаментозне, йде про психолого-психіатричну допомогу. І я би хотів відмітити, хто потребує цієї допомоги. Будь ласка. По-перше, військовослужбовці, які беруть участь в цій війні. Військовослужбовці, які домобілізовані, крім того, потребують допомоги внутрішньо переміщені особи, які покинули свої нажиті місця і приїхали сюди. Слідуюча категорія, яка потребує допомоги, це батьки, родичі, дружини цих військовослужбовців, які задіяні під час цих військових дій. І особливо матері і дружини тих військовослужбовців, які загинули чи попали в полон. І з ними ще не вирішено питання. Усі ці категорії, вони лікуються у вашому закладі? Так, вони лікуються в нашому закладі. Військовослужбовці окремо лікуються. Інша категорія лікується на загальнопсихіатричних відділеннях. В закладі є відділення соматоформних розладів, тобто невротичні ці розлади, де
як правило, люди попадають з депресивними станами, з розладами сна, попадають особи із психозами. Вони проходять лікування в іншому відділенні. Зараз, беручи до уваги, що Україна все ж таки стремиться в Євросоюз, різко змінилося законодавство України про психіатричну допомогу, і вже практично Україна відійшла від тої радянської каральної психіатрії. Зараз дуже багато нових нормативних актів введено в дію, де люди мають право на те, що лікуватися і давати згоду на лікування у лікаря-психіатра. Тобто, це перше. Слідуюче, що теж я хотів би відмітити, що законом зараз відмінені диспансеризація. Колись, як говорили, що взяли на диспансер, це пожиттєво. Ні, зараз вже ніхто нікого на диспансерний облік не бере, і психіатрична допомога надається лише за згодою пацієнта. Ще одну категорію, яка потребує пристойної допомоги психологів і психіатрів – це наші діти. Діти – дуже вразлива категорія населення, які дуже боляче реагують. І коли людина може сказати, що її турбує, діти, як правило, замикаються. Вони переносять цю ситуацію в собі. Тут в лікарні так само надається допомога і дітям? Є дитяче відділення, де працюють лікар-педіатр. Відповідно до пакета Національної служби здоров'я України, заклад має, окрім стаціонарного пакета допомоги, ми маємо амбулаторну допомогу. У 1952 році був створений перша психіатрична лікарня, яка в даний час переросла в надкластерний заклад з надання психіатричної допомоги, який надає висококваліфіковану спеціалізовану допомогу. Щоб пройти психіатричну допомогу у вашому закладі, потрібно мати направлення від лікарів? Госпіталізація проводиться, по-перше, за направленням сімейного лікаря, лікаря-психіатра, лікарів швидкої допомоги і без направлення. Лікування в закладі проходить безоплатно, правильно? Так, за рахунок коштів НСЗУ і благодійної допомоги, все лікування в нас проводиться безкоштовно, медикаменти сучасні, в повному об'ємі, пацієнти отримують, яке необхідно. Володимир Миколаївич, військовослужбовці потрапляють до вас. Що це за випадки типові? Більшість пацієнтів поступає з посттравматичним стресовим розладом. Ось цим чотирма словами сказана вся симптоматика, яка виникає у даної особи. Тобто знижений настрій, тривожність, невпевненість, безсоння. Ці люди, військовослужбовці, які знаходились в місцях бойових дій, вони зазнають, як правило, посттравматичного стресового розладу. Також відмічається тривога. Така тривога сильна і з панічними атаками, що дана людина не може себе заспокоїти і переживає дуже боляче. Крім того, у них виникає симптоматика, яка пов'язана з тим, що тривога за своїми рідними, які переживають, які знаходяться далеко від них. Це виліковно? Невротичні розлади, своєчасно надана допомога висококваліфікованими лікарями, психіатрами, психологами повертають їх до нормального життя. Головне, щоб вчасно вони попали на лікування. Потрапив я сюди із Донецької області в зв'язку з подіями, ті, які відбувалися в нас на позиціях. Дуже важко було згадувати ці дуже важкі втрати, які відбулися в нас серед військовослужбовців. Потрапив я спочатку в Дніпропетровськ, після Дніпропетровська потрапив сюди. Мій діагноз ПТСР, якщо розшифровувати, це постстресовий синдром. На даний момент я тут вже 16-й день. Перші дні були ще важкими, адже ще залишалися деякі головні болі, залишалися деякі поганіші сни снилися з подіями, ті, які відбувалися на позиціях. Я відчуваю, що так легше, і здатність, бойова здатність трошки змінилася. І ці хлопці потім повертаються знову в зону бойових дій? Ні, не всі повертаються.
Є комісія при закладі, діє комісія ВЛК, яка приймає рішення по кожній людині окремо. Раніше було, як ми знаємо, придатний, непридатний, обмежено придатний. Зараз будуть приймати рішення до того, чи придатний, чи непридатний. Ви розумієте, що дуже важко вони піддаються лікуванню, тому що те, що вони пережили, те, що вони побачили, те, що вони відчули там, весь час їх переслідує. Так як на нас напали росіяни, мені прийшлося, я був звільнений вже з служби. У мене в 19-му році був поставлений діагноз ПТСР, але прийшлося те, тому що потрібно було захищати. І 2 роки вже я воював, а зараз на сьогоднішній день проходжу лікування вже другий раз. Почуваюся добре, відновлююсь. Психологічне здоров'я, воно безпосередньо впливає на боєздатність. Військового підрозділу чи той військове формування, взагалі, як бойової одиниці, впливає на бойові дії. Тому тут допомога дуже важливо. До кожної людини індивідуальний підхід. І психологи з ними займаються і окремо, і групові психотерапії, крім лікарів і психологів. Велику допомогу їм надають волонтери. Крім продуктів харчування, вони ще й з ними теж контактують, вони з ними проводять бесіди. Це теж значима допомога в тому, що ці військові повертаються до життя. Якщо брати внутрішньо переміщених осіб, з якими розладами найбільше вони саме поступають до вас? Окрім тих, що як і ми при військовослужбовцях, ситуаційно обумовлених розладів, тут ще появляються нові категорії, тобто особи, які раніше лікувалися, де вони проживали, у лікаря-психіатра, з різними хворобами, і невротичними, і психотичними, і епілептичними розладами. Ці, як правило, захворювання загострюються. Крім того, є внутрішньо переміщені особи, які знаходяться в відділенні геронтологічному, де знаходяться на лікуванні особи похилого віку, і там вони отримують лікування. Я ще хочу з вами поговорити про так зване самолікування. Людина собі бачить, що в неї якісь там розлади є, вона собі там гуглить, знаходить, звіряє, щось сама собі там прописує, снодійні, якісь заспокійливі і так далі. Наскільки це шкідливо і чи взагалі допустимо? Моя думка і думка на всіх лікарів, що це аморально. Читати те, що ви не розбираєтесь і не знаєте, про що йде мова. Тому що кожна хвороба – це зовсім інший підхід. Кожна людина видає симптоматику, і лікар повинен її вивчити. Він повинен, окрім скарг, він повинен і обстежити її. І є зараз і багато апаратури, на які можна обстежити, і аналізи зараз високоточні. І тоді все це сумірвати і прийти до висновку, чим людина страждає. Це перше. Друге, не піддавайтесь до реклам, які йдуть і по телевізору, і по радіо. Є протоколи надання допомоги і по багатьох спеціальностях, які затверджені Міністерством охорони здоров'я. І по них лікарі надають допомогу. Любіть себе, виконуйте всі вказівки не сусідки, а лікаря. Не кожна людина визнає в собі, що у неї є психічні розлади. І не кожна людина звернеться до психіатра по допомогу, а вона може того соромитися. Як рідні можуть в даному випадку допомогти, або на що їм варто звернути увагу своєї рідної людини, що якась у неї неадекватна поведінка в чомусь? Почнемо з того, що зараз сімейні лікарі мають право надавати першу допомогу в психіатрії. 51-й пакет, який їм дає дозвіл про те, що
при обстеженні, коли до нього пацієнт звертається з іншими хворобами, він може побачити, що в нього є якісь проблеми з психічним здоров'ям. І він має право, якщо там незначні розлади, сам призначати лікування чи направити на консультацію до лікаря-психіатра. Це, я рахую, що це великий плюс зараз, тому що, як правило, основна маса населення звертається до сімейного лікаря. І він тоді вже в змозі скоригувати, куди його звернути. Але часто є і такі випадки, що от людина відвернулася, лягла до стіни, і все, мене не чіпайте, або виплакалась в хустку, і мене не чіпайте. Що от в таких випадках? На цих випадках, що родичі повинні звернути на настрій, на плаксивість, на безсоння, на відмову від їжі, на різке похудання, на те, що людина починає розповідати якісь нісенітниці, якісь появляються в поведінці безглуздості. Слідуючий момент, коли людина починає стверджувати, що її хтось там переслідує, хтось читає її думки, на це все є перші признаки того, що це є розлади, психічні розлади. На якому рівні? Це вже може тільки встановити лікар-психіатр. Слідуючі родичі повинні звернути і повинні її направити до лікаря-психіатра. Ви зараз виникне питання, а як же ж, як він не хоче? Ще раз повертаю до того, що в законодавстві написано, що кожен огляд лікарем-психіатром проводиться за письмовою згодою пацієнта. Але ж не кожен пацієнт усвідомлює, правильно? Але ставимо кому і продовжується. Якщо дана особа представляє небезпеку для себе, оточуючих, або не може задовольнити свої життєві потреби, тоді вона вирішується вже на примусова госпіталізація. Згода родичів потрібна? Ні, згоди родичів не потрібно. Ми говоримо про психічні розлади на фоні війни. Серед ваших пацієнтів також є ті, які зловживають алкоголем, наркотичними засобами. Контингент їх виріс? У нас є наркологічне відділення, яке надає допомогу пацієнтам з наркологічною патологією. Збільшилась кількість пацієнтів, які зловживають алкогольними напоями. Є багато причин, починаючи від цієї ситуації, яка є військові дії, це теж має значення. І інші фактори, які приводять до того, що людина зловживає алкогольними напоями. Як правило, це чоловіча стать, але теж є багато жінок, які страждають на алкоголізм. Чи помолодшав алкоголізм і так само вживання наркотиків? Помолодшало. Вживання наркотиків, можна сказати, на тому самому рівні, як і колись. Який найменшого віку у вас був пацієнт з, скажімо, алкогольної залежності, наркотичної залежності? Ну, тут ви так сказали, знаєте, ну, були діти. Діти були. Це жахливо. Так, це жахливо. Ви їх врятували? Цих дітей? Так, вони повернулись до життя, але як далі буде, це їхній ефект, їхнє бажання перше і друге – позбутись тих друзів, які їм це дали. Ми коли з вами готувалися зараз до зйомки, поки виставлялася апаратура, ми з вами трошечки перекинулися словами, і мене, в принципі, дуже потішило те, що ваші пацієнти не тільки лікуються, не тільки приймають настанови лікарів, а вони також беруть участь у волонтерстві. Наші пацієнти з перших днів агресії Росії проти України під час військових дій почали виробляти окопні свічки. І за час великомасштабної цієї агресії проти України пацієнти виготовили вже близько 15 тисяч окопних свічок, які були передані нашим військовим. Є пацієнти, які довгий час лежали, нічого, тільки була одна потреба стати поїсти, сходити в туалет. Зараз вони теж встали по можливості, кожен виконує
якийсь об'єм своєї роботи. Це є як метод реабілітації. Крім того, крім окопних свічок, наші пацієнти і плетуть сітки для теж Збройних сил України. Вже передано близько 30 сіток. Володимире Миколаївичу, я вам дуже дякую за зустріч, я вам дуже дякую за роз'яснення і сподіваюся, що наша розмова була корисна нашим глядачам. Дякую вам, всього вам найкращого.